Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь програму «Скеля» про минуле та сучасне життя католицької церкви. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі наступні сюжети. Важливі події у житті церкви за місяць березень. Дізнайся, який папа першим євангелізував нашу землю. В чому суть посту, думки вірян та відповідь духовенства. У рубриці «Моя парафія» – Харківський кафедральний собор. А розпочинаємо ми вже традиційно з огляду важливих подій. Словник, структуру, довжину речень, варіації, епістолярний форум. Сьогодні в аулі нашого теологічного інституту вже четверта едиція цього симпозіуму біблійного. Це наукова конференція, присвячена тематиці «Біблія в культурі світу». Опроч того, участь беруть біблісти, як і знані, так і молоді, які тільки стають на цю дорогу, з різних осередків. З того ж краківського, з нашого, львівського біблісти, і з Києва, і з Городоцької семінарії, які в тих своїх доповідях якраз спробують відкривати ті таємниці Божослова, над якими вони працюють, які переживають, якими моляться. Щорічно вже традиційно Христопоклінну неділю Львівська архієпархія організовує таку загальну міську церковну дорогу, в якій взяли участь понад 30 тисяч осіб. Цьогоріч хресну дорогу молитовно провадили оці редемтористи. Хресну дорогу, як звикло, ми розпочинали від храму архистратига Божого Михаїла і так завершували на Свято-Юрській горі, після чого владика Ігор, митрополит Львівський, подякував всім за те, що так чисельно взяли участь в цьому заході. Таким чином вся наша львівська громада взяла участь у тій молитовній хресній ході. Це було дуже приємно, тому що люди переживали у цю дорогу відкуплення. Власне, це була темою цьогорічної хресної дороги. 21 березня Всеукраїнська Рада Церков вперше офіційно зустрілася з президентом України Віктором Януковичем. Хоча планувала зовсім інший візит – до Брюсселю, щоб зустрітися з очільниками Європарламенту. За кілька днів до виїзду адміністрація президента повідомила членів Ради про зустріч з Віктором Януковичем, назначену саме на 21 число. Хоча ті вже пакували валізи, а ближніший Святослав був на півдорозі до Брюсселю. Рада вирішила все-таки зустрітися із президентом і попросила його заздалегідь повідомляти про такі зустрічі, а також не боятися їхніх візитів за кордон. 7 березня відома інтернет-група Anonymous атакувала і вивела з ладу сайт Ватикану. Причиною операції «Фарисей», як її назвали хакери, стало їхнє невдоволення сексуальними скандалами, нібито абсурдністю і анахронічністю поглядів церкви та особою самого папи. Також вони зазначили, що атака не спрямована проти християн, лише проти, цитую, «корумпованої римської церкви». 13 березня відбулася ще одна атака, в якій зловмисникам вдалося здобути інформацію журналістів Ватиканського радіо. 17 березня в Каїрі у віці 88 років помер патріарх Коптської православної церкви Шенуда III. Він керував церквою більше 40 років. Відзначився енергійною обороною християн від гонінь в Єгипті, розширенням Коптської церкви за кордоном, а також екуменічною діяльністю. Коптська церква є одною з найстарших у світі і за переданням була утворена євангелистом Марком. Сьогодні в Єгипті налічується близько 10 мільйонів коптів. Вчора, 24 березня, Бенедикт XVI прибув до Мексики. На литовищі міста Сілао його зустрів президент Мексики Феліпе Кальдерон, а також тисячі католиків, які скандували «Бенедикте, наш брате, тепер ти мексиканець». Згодом папа подолав 32 кілометри до сусіднього міста Леон, де в коледжі Міра Флорес буде його резиденція. По дорозі його вітали більше як півмільйона мексиканців. Сьогодні відбулася урочиста служба Божа в парку 200-ліття міста Леон, біля підніжжя гори Кубілете, на вершині якої знаходиться відомий монумент Христа Царя. Наступного дня папа прибуде до Куби, де зустрінеться з Раулем Кастро і відправить месу на Майдані Революції в Гавані. Як і його попередник Іван Павло II у 1998 році. Наприкінці 15 століття, з приходом перших конквістадорів до Південної Америки, розпочалося активне поширення християнства серед місцевих жителів. Звісно, що в українських землях християнство пустило свої корені задовго до цієї події, і
такими основними євангелізаторами українських земель вважають святих Кирила та Методія та князя Володимира. Але ще задовго до них в язичницькій Київській Русі християнство було відомою і досить поширеною релігією. Наприклад, на могилі князя Аскольда була побудована церква. Князь Ігор згадує у своєму листі до греків соборну церкву святого Іллі у Києві. Очевидно, що християнство проникало на нашу землю в різний спосіб. У наступній нашій рубриці ви дізнаєтеся про чоловіка, який став наріжним каменем Церкви Христової ще задовго до хрещення Київської Русі. Папа Климент, знаний також як Климент Римський, був першим апостольським отцем в історії церкви. Святий Іриней Ліонський, а також святий Єронім, називають його четвертим наступником після апостола Петра. Хоча ранньохристиянський письменник і апологет Тертуліан стверджує, що Климент був рукоположений самим Петром і став єпископом Риму одразу після нього. Першою згадкою про цього папу традиційно вважається послання апостола Павла до Филип'ян. Але Климент також відзначився активною літературною діяльністю. Його перше послання до коринтян стало одною з найважливіших літературних пам'яток раннього християнства поза каноном. У своєму посланні він розв'язує суперечку між духовенством у Коринті і повчає, що деякони мають коритися єпископам і пресбітерам. За часів імператора Траяна Климент був засланий на каторгу у Херсонес. Там сталося перше з відомих нам чуд за його заступництвом. Пане ностру, котидіану та нобіс отім. Після цього чуда в Херсонесі розпочалося масове навернення людей до християнства, яких охрещував папа Климент. Цей факт дуже занепокоїв імператора Траяна, який вислав спеціального посланця, щоб навести порядок. За переданням, Климента було прив'язано до якоря і вкинуто в Чорне море, аби його послідовники не знайшли тіла мученика. Проте море чудом виявило останки праведника і згодом на місці його поховання повстав монастир, що існує в Інкермані і до сьогодні. Також святий Кирило переніс частину мощей у Рим, а чесна голова папи Климента знаходиться у Києво-Печерській лаврі. Святий Климент однаково вшановується в католицькій і православній церкві, а особливо на Україні, де він з Божою поміччю дав потужний поштовх поширенню християнства. Зараз християни всієї планети переживають період Великого посту. Хоча піст один, але трактування про основну його суть – безліч. Ми вийшли на вулицю і запиталися пересічних львів'ян, як вони постять і в чому вони вбачають основну мету цього періоду. А також духівник Українського католицького університету отець Ігор Пецюх дав відповідь на ці, як виявилося, не зовсім легкі питання. Як ви постите? Я, в принципі, стараюся в середах по п'ятницях нічого м'ясного не їсти, алкоголь не вживати, такого плану. Я стараюся більше молитися, їсти не стараюся так, але все одно я не витримую в середу і п'ятницю стараюся попостити. І коли вдома, то на колінах стаємо і молимося. І коли спати, я молюся. Менше сваряться, їм тільки пісну їжу. Так, я християнка, але, на жаль, цього року я не хочу, бо я студентка. Я відмовилася від того, що я люблю найбільше, від солодкого, тобто повністю від усього солодкого. І, звичайно, я не їм м'яса, а п'ятницю намагаюся дотриматися невострого посту, тобто абсолютно. Тобто там якийсь рис, якийсь фрешики. І для фігури корисно, і для здоров'я, і для релігії. Казала одна вчителька, що не можна навіть усе пісні співати веселі. Зазвичай піс заключається не тільки в тому, щоб не їсти там м'ясо, масло і всі продукти, які не дозволено їсти піс. А й не дивитися телебачення, не ходити на дискотеки, навіть думати гріховні речі також. У мене подружки від контактів відмовилися, розумієте? Тобто в кожного яка залежність. М'яса не їм, частіше молюся. Зовсім по-інакшому дивлюся на життя. Тобто
тому м'ясо я взагалі не споживаю, принаймні 3-4 днів. Молочного теж не споживаю, хіба що крім неділі, суботи і то. Дуже рідко. Чи ви постите? Ні. І ви не віруючі, ні? Я сатаніст. В даний момент не хочу. Тому що немає чим постити. А скажіть, в чому взагалі суть посту? В чому вона полягає? Суть посту полягає в тому, щоб очищення душі. Ну, духовно, людина від духовно себе очищає. Ні, ще на школі не вчили, я ще не знаю. Лікарство від жадібності. Менше жертви треба. Це є для здоров'я, для очищення, для... Тобто, коли людина очищається, їй легше зрозуміти, легше прийти до чогось, легше щось усвідомити. Треба себе обмежувати і більше думати про духовне. Тому що люди піст, ну, це білковий, а після проходження поста, що можна далі вести гріховне життя? Були ограничення знялися. Що, до побачення? Христа треба пам'ятати кожен день. І якщо в мене якась духовна потреба, крім не того, щоб піст, ще має бути молитва. В деякій мірі я думаю, щоб себе випробувати, наскільки вони можуть перебороти свої бажання. Піст не полягає тільки в тому, щоб не їсти м'ясо чи обмежувати себе в продуктах, а це більш така духовна сфера, тому що людина має заглибитись в якісь, ну, як у себе, зрозуміти якісь проблеми свої. Ну, я думаю, суть в тому, щоб справді випробувати себе в певних обмеженнях. Для того, щоб очистити свою душу. Тобто Ісус Христос мучився, тепер ми повинні за свої гріхи. Ісус Христос, Він 40 днів молився, пост дотримувався, збагачувався, так і ми можемо нього вчитися. Ні, ну пост ізначально був придуманий, коли дійсно було мало їди, було трудно з ресурсами, да, ну і священники вищого сану люди не глупі, да, треба було зберігати популяцію, щоб не було голоду, мору і так далі. Більш-менш як-то там розрахували, що от стільки-то можна не їсти, потім ти вже вмреш. Ну і, відповідно, ісходя із цього, понабирали постів. Очистити душу від нечисті всякої душу. Ви бачите, що робиться тепер? Піст зроблений для того, щоб людина собі осознала за той час, щоб вона, типу, щоб передишку дала собі від того всього. Про сенс посту можна говорити багато, можна розказувати різні історичні етапи, як піст розвивався. Але для мене важливо, щоб кожен з нас, хто входить в час посту, поставив собі просто банальне питання, а навіщо? Тексти візантійської літургії завжди будуть підкреслювати, що сенс цієї мандрівки постної – це є приготування до Пасхи. Приготування до зустрічі з Господом, котрий проходить скрізь наше життя, котрий нас виводить, котрий нас перемінює. Ми б могли сказати, що оскільки ціль нашого життя взагалі бути переображеними, то цей піст також повинен якось цьому служити, щоб ми стали більш подібними до Бога. Якщо я цей час є в такому процесі порівняння, я пощу так, а інші постять інакше, ну, то я не знаю, чи це є властивим, чи я дійсно стаю більш подібним до Бога. Більшості відповідей, котрі ми слухали, був наголос на відреченні, тобто на певному зусиллі, котре робить людина. Це правда і правильно, але це лише частина того, що є піст. Церква завжди наголошувала на трьох речах, котрі становлять цілість посту. Перше – це є молитва, друге – це є власне, це відречення, і третє – це є милостиня. З тим, можливо, найскладніше, бо це означає, навіть не стільки означає, скільки я коштів зі свого бюджету призначу на те, щоб дати комусь, хто просить. Тільки часами немає коштів матеріальних, часами не в стані виділити нічого з власного бюджету, але ми можемо виділити час, ми можемо виділити свої емоції, ми можемо виділити самого себе,
для своїх ближніх, і ти ближніх не треба далеко шукати. Подивимося на те, скільки ми часу приділяємо своїй сім'ї, своїй дружині, своїм дітям, своїм батькам. Тобто оцей час, що я роблю для ближнього. І врешті, як виглядає моя молитва? Час посту – це час поглибленої молитви. Поглибленої молитви, час мого милосердя в різних формах. І врешті то, що є такою традиційною складовою, це є певні мої постанови, що я щось там від чогось відмовляюся. Причому це, від чого я відмовляюся, є двоякого характеру. Є речі, від котрих треба відмовлятися взагалі, не лише на час посту. Це є питання наших залежностей, наших, можливо, якихось гріхів. А є речі, котрі, в принципі, є добрими, але від котрих ми можемо відмовитися, бо бачимо, що вони нас затягують. Що ми стаємо рабами чогось, наприклад, соціальних мереж. В тому контексті оця відмова від тих речей, котрі мене крадуть від моїх ближніх, може бути пов'язана з тою милостиню, про яку ми говорили скоріше. І кожна людина повинна собі поставити сама питання, що для мене є тим, від чого я хотів би на цей час відмовитися. Але, з другої сторони, не менш важливе питання, а що має бути, що би мало бути в кінці? От закінчиться піст. Ну добре, я не їв через цей піст м'яса, я не їв, скажімо, не знаю, шоколаду, я не вживав якихось газованих напоїв. Хтось може собі таку постанову зробити. Ну добре, і що далі? Я не вживав, я дотримався цього рішення. І в кінці, десь в страсному тижні, вже напередодні Пасха, бо пасхальний ранок, я глянув в дзеркало і скажу, але з мене молодець, але з мене гарний християнин. То це не те, про що ми говорили скоріше, це не моя подібність до Бога. Досвід відречення і добровільного поставлення себе в якихось таких, скажімо, я би сказав, навіть екстремальних умовах, змагаюся зі своїми пристрастями, повинен бути для мене досвідом Божої помочі. Не самозадоволення, що я от добрий християнин, а усвідомлення того, що в дійсності це Бог був біля мене, це Він мені допоміг пройти цей час. Маючи у своєму житті цей досвід, я зможу долати різні інші труднощі, набагато складніші, ніж просто відмовитися від котлети. Бо в нашому житті були ще не раз різного роду кризи, але час посту – це час, скажімо, такого експерименту, де я досвідчую не власної сили, не перевіряю свою силу волі, тільки в першу чергу досвідчую помочі ззовні, помочі Божої, помочі духовної. І властиво це є то, що дозволить мені з щирим серцем заспівати, що Христос воскрес. Що Христос воскрес і подолав мою смерть, мої немочі, мої гріхи, мою слабість, мене самого, зробив з мене іншу людину. Сподіваємося, що цей сюжет допоможе вам внутрішньо перемінитися в час Великого Посту, а й від цього свято Христового Воскресіння, котре ми будемо святкувати уже за місяць, стане ще більш величнішим і радісним. А тепер у рубриці «Моя парафія» нас чекає ще один сюжет про кафедральний собор Успіння Пресвятої Діви Марії, знятий парафіянами цього храму з міста Харкова. До речі, ви також можете надсилати нам ваші відео з життя парафії, які ми обов'язково покажемо в нашій передачі.
Це все, що ми підготували для вас на сьогодні. Наші програми та сюжети ви зможете ще раз переглянути в інтернеті, а наступного разу ми зустрінемося 29 квітня на каналі ZIK. Весь колектив програми «Скеля» бажає вам позитивних внутрішніх перемін та радісної зустрічі свята Христового Воскресіння. До зустрічі!